8 липня у Києві відбудеться саміт Україна-ЄС. Це одна з домовленостей президента Зеленського у Брюсселі. До європейської столиці Володимир Зеленський здійснив свій перший закордонний візит. Він тривав 2 дні і сьогодні завершується. З європейськими партнерами України новий президент говорив про припинення вогню на Донбасі та про подальшу співпрацю з ЄС та НАТО. Які меседжі дав Європі президент Зеленський та які висновки робити нам із заяв партнерів, Вероніка Іващенко проаналізувала. Перша зустріч у Брюсселі президента Володимира Зеленського відбулась з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Політики посміхалися один одному і затято обмінювались рукостисканнями. І Єнс Столтенберг, і Володимир Зеленський підтвердили спільну зацікавленість один в одному. А вже згодом в інтерв'ю журналісту Радіо Свободи український президент розповів, НАТО – це не так вже й страшно. Як він бачить рух України до Альянсу, Володимир Зеленський розповідав у Русі на велотренажері в спортзалі брюссельського готелю. Власне, аби відбулась розмова, попітніти на тренажері довелося і журналісту. Це наш вибір, це наш курс. Я завжди казав, що у нас курс до Європи, це закріплено в Конституції України. І курс до НАТО – це, перш за все, безпека і рівень безпеки країни. Ми інформаційно повинні розповісти кожному українцю, що таке НАТО, що це не так страшно. І коли українці будуть всі готові, ми обов'язково винесемо це питання на референдум, і Україна обов'язково буде в НАТО. З палкими обіймами, непротокольними поплескуваннями по плечах та щоці і посмішками зустрів Володимира Зеленського голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Прямісінько під час вітань хтось з журналістів запитав, чи не сумує європейський дипломат за Петром Порошенком. Пане Юнкер, чи сумуєте за Порошенко? Я маю нового. Я кращий, нове краще за старе. Вже потім Володимир Зеленський зізнався, з головою Єврокомісії вони жартували про чоловіче, а сам Жан-Клод Юнкер – класний дядько. Я не знаю, можна так говорити, чи це не дипломатично, але такий добрий, теплий, нормальний дядька, дуже розумна людина, класний такий мужик. Да, мені сказав, що Україна завжди може розраховувати на саме його особисту підтримку. А ще український президент прийняв запрошення свого польського колеги Анджея Дуди відвідати Польщу 1 вересня у річницю початку Другої світової війни і домовився про спільну боротьбу з російською загрозою. Ми будемо підтримувати зусилля України у відновленні її територіальної цілісності і суверенітету у кордонах, які визнані світом, у вирішенні конфлікту на Донбасі, що має призвести до деокупації Криму. Україна повинна відновити свої кордони. Уже на другий день свого брюссельського відрядження український президент Володимир Зеленський зустрівся з верховною представницею ЄС з питань закордонних справ Федерікою Могеріні та головою Європейської ради Дональдом Туском. Європейські дипломати вкотре підтвердили свою прихильність до України і вкотре закликали Росію звільнити українських бранців з тюрем. Не може бути справедливої Європи без України, безпечної Європи без безпечної України. Україна може покладатися на Євросоюз. Україна має продовжувати свій рух до Європейського Союзу. Європейська інтеграція – це гарантія незалежності української держави. Це гарантія добробуту українського народу. Висловив вдячність за незмінну позицію ЄС на підтримку України та закликав до подальшої консолідації міжнародних зусиль та посилення санкційного тиску з тим, щоб повернути мир в Україну. Тепер черга євродипломатів відвідати Київ. Європейський десант висадиться в українській столиці вже 8 липня на саміт Україна-Євросоюз. Вероніка Іващенко, Заман, АТР.